Окупанти, як ми розуміємо, перейшли від тактики використання ось цих ротних та батальйонно-тактичних груп до застосування штурмових загонів для виконання от таких суто атакуючих завдань. Скажіть, будь ласка, поскільки це приблизно людей, і от за останні дні скільки спроб по штурмів намагаються робити окупанти, якщо враховувати, наприклад, взяти один день, скільки намагаються атакувати самі росіяни? Ну, в день відбувається від 10 до 15 атак. Щоб сказати, що у них є якась тактика чи якась військова наука, я не можу сказати. От оскільки набирають там 10-15 душ, якась підтримка у них, звісно, снайперів є, техніки, і виходять в мороз і вночі, і в день, щоб нас атакувати. Тобто у нас постійна навала ворога в живій силі. От чого не можу сказати про артилерію. Якщо порівнювати з квітнем-травним місяцем і навіть з літніми місяцями артилерію, дай Бог здоров'я нашим РСЗО та артилерістам, вони дуже сильно потушили все бажання, в тому числі зі складами, які знаходились на околицях Донецька, Авдіївки, Бахмуту і так далі. Я не можу сказати, що Авдіївку не обстрілюють, але це більш точкові якісь постріли підтримуючого, турбуючого вогню. Уже такої навали немає, артилерію прорядили і солдатам легше. Але, зважаючи на ту кількість, яка зараз кинута на бахмутський напрямок, ну, мабуть, є питання, чому так відбувається. Ну, мабуть, Бахмут з об'єкта якоїсь інфраструктури, розв'язки, зараз став уже більш за цей час символічним об'єктом, який треба, во що би то ні стало, взяти російським оркам і, не дивлячись ні на що, відстояти українським воїнам. Тому зараз найзапекліші бої, не дивлячись на погоду, а вона у нас динамічно міняється. Ще два дні тому було плюс 11, і я не оговорився. А на сонечку ще більш тепліше. Хлопці в футболках ходили, то сьогодні ми бачимо, що вже мінус 9, а в донецьких степах це дуже холодно. Тому одягаємося, у хлопців причудовий настрій. Не буду ні від кого переховувати, вони хочуть іти в бой, займати позиції і так далі. Нікуди ми не відходимо. Трошки там в Бахмуті ви чули там про один з заводів, який нібито взяли орки. Але то день-два ми його відіб'ємо назад і все буде українське, яке повинно бути. Пане Ярославе, навіть і президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні казав, що під Бахмутом тяжко. У той час речник східного групування Сергій Череватий каже, що перевага ворога в снарядах саме, вона зараз суттєво знижується. Якщо враховувати точність нашої артилерії, наскільки зараз переважаємо, чи поки ще ні? Ось наскільки якість, вона все-таки перемагає кількість, яка є на озброєнні російської армії? Ну, це колосально відчувається, тому що солдат, який знаходиться на передку, він відчуває в основному вибухами, які відбуваються чи спереду, чи ззаду. Ми приблизно там на 70-80% знаємо, хто стріляє, знаємо, коли виліти йдуть, коли прильоти, коли стріляє Хаймарс. Воно все має специфічну динаміку і можна розрізнити. Тому зараз беззаперечно, просто беззаперечно і однозначно наша артилерія перемагає. Ми дуже потужно вдарили по їхнім складам, як вже казав вище. А от декілька днів тому, там 3-4 дні, ми накрили величезні склади, що біля Бахмута, ну, біля нашого Бахмута, але з їхньої поки що сторони. І там підірвало по різним оцінкам від 1,7 до 2 кілотон здетонувало в еквіваленті вибухівки, ну, відповідно, в снарядах, в патронах, і в мінах і так далі. І зараз ми бачимо, що у них ще є можливості нас турбувати мінометним вогнем, що дошкуляє дуже сильно солдатам. Ще є можливість стріляти касетними боєприпасами, які вони дуже люблять використовувати. Але воно все йде на спад. І ще тут має дуже велике значення те, що вони цими стволами вже стріляють майже 8 місяців. У стволів є пробіг, є
відповідна кількість пострілів, які вони можуть зробити. Я не буду зараз називати конкретні цифри, але я думаю, всі стволи, які зараз працюють на Бахмутському напрямку, які були перекинуті з Херсонського і з Харківського напрямку, вже виробили свій строк придатності. І зараз не те, що б'ють не точно і криві, а вони дійсно викривляються. Може, це на око і не видно, але в точності це дуже відчутно. Але всі стволи вже практично непригодні, і в мирний час би їх списали як металобрухт. Оце вони зараз дострілюють всім, що у них є, в надії, що за підтримки вагнерівців, алкоголіків і тунеядців, хотів сказати, і зеків. Ох, у нас і компанії з іншої сторони. Вони хочуть прорвати оборону Бахмуту, але ні до Бахмуту, ні до Часового Яру їм не вийти, тому що ми сконцентрували на цьому напрямку теж дуже потужні сили. Тут стоїть не одна бригада, які хлопці, дивлячись один одного, просто сміються, тому що взяти Бахмут на сьогоднішній момент неможливо. Він і укріплений, він і ешелонами зроблені фортифікаційні споруди. Тим паче ми бачимо, що на цьому напрямку знаходиться дуже багато тисяч, я не можу викривати в лапках військову тайну, але дуже багато тисяч наших воїнів, які, повірте, ми вчора вночі по передовій трошки порухались з командиром і побачили, що не те, що в кожній хаті кількість нашої техніки і кількість техніки, яка рухається, воно як мурашник, воно не перестає рухатися, тому що і вночі, і вдень ми знаємо, що це наша земля, її треба боронити. В принципі, так і робимо. Тому все спокійно, все нормально, все стабільно, все спобільно важко, але ми тримаємося уже який третій місяць. Бахмут не в оточенні, а в оточенні ворога і в навалі ворога, і уже, мабуть, п'ятий місяць, як ми чуємо про нього. Тому все буде нормально. На жаль, Бахмута старого вже немає, але ми побудуємо новий, і все буде Україна. Так, пане Ярославе, все обов'язково буде Україна. І судячи з вашої розповіді, легенда про те, що кожен бандерівець має десь заритий там кулемет на своєму подвір'ї, вже стає не такою легендою в принципі. І ми це показуємо, доказуємо, що українці будуть і надалі боронити свою державу. Пане Ярославе, от ви згадали за озброєння російських окупантів, яке потрібно списати. І от минулого тижня показували, фотографія з'являлася в телеграм-каналах, що син Євгена Пригожина воює, якщо він воює, так, в натівському екіпіруванні, там в шоломі, схожому на американському Enhanced Combat Helmet, який там коштує близько 1500 доларів. На руках були американські ось ці тактичні рукавички Impact, далі на ногах словацькі тактичні черевики. Скажіть, будь ласка, що з екіпіруванням інших вагнерівців, чи покращилося воно станом на сьогодні? Не знаю, мабуть, вони крадуть, але розумієте, якщо для нас за честь воювати в найкращому екіпіруванні, в рукавицях Механікс, в бронежилеті Оспрей, який у мене є з 14-го року, тому що ми розуміємо, що це найкраще, і це наші партнери, то я не розумію, як вагнеровці одягають на себе цю мерзотну піндоску каску, як вони люблять казати, і ці ненависні рукавиці американського виробництва, а ще й, мабуть, в кармані якогось мають айфона 6-го, або 13-й і 14-й, з якими ходять наші хлопці, їм недоступні. Ну, не всі, звісно, може хтось там не має дорогих телефонів, не має в ньому потреби, але екіпірування у нас на голову вище. Те, що вони одягають камуфльований одяг МТП, це, звісно, нам ускладнює виявлення, це ворог чи це наш. Але все одно ми знаємо по визначеним всією Україною словами, як вирізнити ворога. Та, в принципі, їх видно по їхнім рухам, по їхнім діям, що вони на своїй землі. Тому лупимо їх без різниці, в якій вони формі. В основному ті, що у них в Росгвардії та регулярних військах, звісно, це жалюгідне вигляд мають. Вони одягають під сапоги декілька кульочків з АТБ, мабуть. А, ні, вони АТБ ще не захопили. АТБ – це наша фішка. Надівають кульочки, щоб у них ноги не мерзли
по три шапки, варіжки у них виглядають як в'язані від бабусі. Ну таке, посміховисько. У нас вже є в'язані речі, але це більше речі, які зігрівають серце, а не зігрівають ноги. Ми їх як талісмани, ті в'язані від бабусь, носки носимо. На відміну від ворога, який це сприймає як останній шанс вижити. Я думаю, зараз, коли морози почнуться, у нас буде навала на здачу в полон. Ми вже бачили, що інформують наші хлопці, що зараз більше 3000 заявок на здачу в полон через безліч каналів, які ми відкрили для них і даємо можливість. Тому зараз готуємося прийняти велику кількість полон, ну і також готуємося, що треба буде прибирати, щось робити з трупами, які вони трясся, пробачте, не прибирають з поля, і вони літом гнили, їх собаки доїдали, а зараз просто лежать скарючені, і вони їх нікуди не збирають. Не поодинокі випадки мародерства у своїх, коли вони роздягають своїх нібито побратимів, такі там побратимі, то випадково нещасні люди роздягають прямо на полі бою, тому що їм холодно. Ну, не переливки їм на Україні, але в Україні, але вони знали, на що вони йдуть. А ті, хто не знали, у них є досі можливість здатися. Будемо тримати стрій, все буде нормально, всіх похоронимо в українських землях.